Сьогодні 30 грудня, на дворі майже весна, але ще грудень зима, а на підвіконні ось така краса. Нарциси ростуть. Цікаво, будуть вони квітнути чи ні. Хтось тільки прокльовує, ой, так підняла. Хтось щойно ось тільки прокльовується. Хтось уже так, ух, як виріс. Ось які гарненькі. Ну, де більша цибулинка, ті більші. Ну, побачимо, будуть вони квітнути чи ні. Бачимо. І тут такий. Ну, взагалі-то тут повинна бути квіточка. Отут. Ой, господі, це більша цибулинка. Отут більша цибулинка. Ось тут більша цибулинка, тут цибулинка більша. Вони повинні квітнути, але хто його знає. Такий цікавий експеримент. Так що всім гарного. Пускає. Фікус уже встромила, трошки корінчики пустив. Побачимо, виросте чи ні. Ну, повинен, куди він дінеться. А тут... Знову забула. Пеларгонія, здається, забула, як називається. Теж пускаю корінчики. Я її висаджую на вулицю в відкритий ґрунт. Але зимою вона стоїть у воді. Я її обриваю. Не викопую, а просто зриваю. І отак оновлюю. Квіточок немає, але нормально. Вона буде гарна влітку. Всім гарного!